Волонтери влаштували у Вінниці безкоштовні розмовні клуби для вивчення мови. Лідери клубу – хлопці, які приїхали з Іспанії та Польщі. 9 місяців вони навчатимуть усіх бажаючих методом гри та діалогу. Як проходить день іноземця у Вінниці та скільки людей охоче прийшло вивчати мову, розкаже Ірина Кальченко. We have like a very short, simple game and a quiz. Now we have some questions. Some of them are like more like more easy, like which is the capital of capital of Spain, blah, blah. Some of them are more funny, let's say. Алехандро та Володімір ж – іноземці, які приїхали у Вінницю у рамках співпраці з Європейським Союзом. Один із елементів програми – навчати усіх бажаючих іспанської та польської мов. Хлопці приїхали на 9 місяців. Щовечора в одній з вінницьких кав'ярень вони проводять мовний курс. Actually, we do several things. Like, for example, one of the big ones is like a language club. Та, ну я буду проводити заняття з іспанської мови. Також я буду, я вже займаюся тим, що ми популяризуємо програму, по якій я приїхав. Це навчальна програма обмінів Європейського Союзу. Також ми займаємося трішки екологією, будемо поїздити по навчальних закладах і популяризувати екосвідоме життя. Протягом дня хлопці зустрічаються з різними корпораціями, організовують лекції. У вільний час гуляють містом. Наприклад, ми йдемо до Вінсмарту, де у нас є зібрання. Також ми займаємося різними мовними клубами. Я веду польський клуб на базі Level 80. Пізніше ми збираємося поїхати в екоцентр «Стіну», що у Томашпільському районі. Щоб поспілкуватися з іноземними волонтерами, у кав'ярні зібралося чимало людей. Мовний курс проходить за допомогою ігор. Волонтери кажуть, таким чином людям цікавіше слухати та запам'ятовувати інформацію. Ці хлопці, Алехандр і Володимир, вони будуть з нами до кінця листопада. І ми можемо продемонструвати свою гостинність подільську. Ми можемо їм створити класний звучас. І собі також щось отримати у відповідь. Що отримати, як я сказав, це проект неформальної освіти. Окрім мовних курсів, волонтери впроваджуватимуть ще кілька проєктів, серед яких екологічний та журналістський. Ірина Кальченко, Олександр Малий, телеканал «Вінниччина».